Вітаю, це програма «Будь у курсі». Ми не підбиваємо підсумки тижня, не тиражуємо смажені новини, ми говоримо про те, що у нас накипіло. І в цьому випуску ви побачите інтерв'ю з уповноваженим президента України з прав дитини Миколою Кулебою та журналісткою Наталією Мосейчук. Вони були гостями національної конференції для шкільних педагогів «EdCamp», що пройшла у Харкові. Ви почуєте їх думки про перспективи української освіти та важливість підтримки вчителів і вчительок. Миколо, що ви робите на EdCamp? Ну, я перший раз на EdCamp. Я багато чув про EdCamp, як про таку, знаєте, драйвову платформу для вчителів, для білих ворон, які хочуть змін. І мені цікаво було подивитися на свої очі і впевнитися, що дійсно так. І я впевнився, що дійсно це класна платформа, де можна обмінюватися думками, де можна зустріти з усієї України білих ворон, які хочуть змін. І тут саме про зміни. Про те, як себе змінити, в першу чергу. Друге, як зміни мене вплинуть на зміну самої системи. Як я можу впливати на рівні школи, на рівні міністерства, на рівні громади, на рівні області. Тому от на ці питання тут шукають відповіді. Проводячи будь-які зміни, будь-яку реформу, треба запитати у дітей. Перше, чи вона їм потрібна? Друге, що б вони від неї хотіли отримати? І третє, наскільки їх ці зміни задовольняють? Вони такі дають поради, на які дорослі навіть не здатні і не могли додуматися. Тобто я думаю, що нам треба більше прислухатися до думки дітей. І те, як вони сприймають, і те, які вони підходи формують, саме може це нам допомогти сформувати ту систему освіти, яка буде дійсно дружньою до дитини, яка буде давати дитині оці скіли, да, або навички, які дитина, опануючи, зможе дійсно отримати її професію, взагалі бути успішною. Ми не говоримо тільки в бізнесі десь, але й в особистому житті також. Нам дуже важливо сформувати стосунки вчитель-дитина. Вчитель-батьки. Да? І саме налагодити і через школу в тому числі оці стосунки. І про це вчителі неохоче говорять. Хтось нарікає на заробітну плату, хтось каже про те, що це не наші обов'язки, щоб формувати ці стосунки. Але без цього, на мою думку, неможлива реформа освіти. Зараз постійно говорять про фінську модель освіти, на яку всі рівняються. А чи може Україна, зважаючи на наші традиції, на нашу ментальність, створити свою модель, щоб, можливо, колись рівнялись на нас? Ви знаєте, насправді рецепт створення нової школи, він нескладний. Це перевчити і навчити педагогічний персонал, да, якщо так говорити, дуже просто. І вкладати гроші в систему освіти. Тому що все залежить від грошей. Я не погоджуюся з тим, що все можна зробити безкоштовно. Не можна. Якщо ти хочеш якісну освіту, ти маєш вкладати гроші. Якщо ти хочеш зростити нову освічену людину, ти маєш вкладати гроші. Тому я б, в принципі, на національному рівні, якщо б мав змогу формувати цю систему і приймати рішення, я б подумав про те, щоб збільшити в рази бюджет і зробити реформу системи освіти самою провідною реформою. Професія вчителя сьогодні досі вважається непрестижною. Випускники педагогічних спеціальностей не мотивовані навчати дітей. Що із цим робити? Нещодавно був в Великобританії. Заходиш в клас, де навчають маленьких дітей. В основному хлопці до 30 років. Молоді люди, чоловіки до 30 років, які навчають дітей в школі. Чому? Тому що відповідна заробітна плата. Я не можу сказати, що ця заробітна плата там дуже висока в порівнянні з іншими професіями, але більш-менш пристойна вона. Дуже гарна мотивація, гарні умови праці. Тому молоді люди йдуть і реалізують себе. Багато сьогодні молодих людей, які готові були б реалізовувати себе і в соціальній сфері, як соціальні працівники, і як вчителі, як педагоги. Треба їм дати цю можливість.
Ця професія має стати престижною. Що те, що скаржаться молоді вчителі, що до них часто ставляться з неповагою. Да? І це також проблема, тому що чому я зневагу маю терпіти від усіх? От я молода людина, приходжу до школи, мене зневажають там старші вчителі, мене батьки зневажають, да, діти мене зневажають. Слухайте, я маю за цих там 5-6 тисяч гривень це все терпіти? Навіщо? Я піду займатися там якимось бізнесом, десь влаштуюсь, буду секретарем або охоронцем. Да? От. Тому от вам питання. Це виклик сьогодні для нас. Яку відповідь ми дамо на цей виклик? А відповідь одна. Дайте можливість молоді. Звісно, ми можемо нарікати, що у нас бюджет не гумовий. Але це питання пріоритетів. Якщо діти – це пріоритет державної політики, давайте вкладати в дітей. Я за те, щоб вкладати в дітей. Якщо треба збудувати 10 тисяч шкіл, давайте їх збудуємо. Якщо на це треба 10 років, давайте. Кожний рік 1000 самих сучасних шкіл будувати. Але будемо знати, що у нас надсучасні школи через 10 років, і в цей час готувати педагогічний персонал і оплату їх праці. І це буде нова якість освіти, де дитина охоче йде до школи, вона не боїться свого вчителя, вона до неї з повагою ставляться, вона росте в гідності. І це якраз про нову систему освіти. Я вам скажу одну річ, до якої я прийшов нещодавно, слухаючи дітей. От саме створюючи платформи, де дорослі просто сидять і слухають думки дітей. Вони розумніші за нас. Вони можуть набагато більше, ніж ми. Нам треба їм дати можливості. І все. І ви побачите, як ці зміни просто будуть раптово відбуватися. Тому що вони нічого не бояться. Вони готові йти до кінця. Вони дуже креативні. Вони можуть створити ідею в одну секунду, те, що нам треба дуже багато часу. Можливо, в них нема того досвіду, але ми могли б їм трошечки допомогти, бо наш досвід на 90% негативний. Ми маємо з цим також погодитися. Да? І от така співпраця могла бути дуже ефективною під час цих змін. Отже, Наталю, давайте тоді поговоримо спершу про проєкт «Право на освіту». Так, розкажіть, про що він, для кого він і які вже здобутки має. «Право на освіту» вже існує близько 2 років. І перше, з чим ми почали працювати, це Global Teacher Prize Ukraine. Ми вирішили надихнути вчителів, ми вирішили повернути їм бажання працювати, вирішили повернути їм стимул до праці. І таким чином ми зробили таку красиву, мотивуючу премію, як Global Teacher Prize Ukraine. Це франшизова премія, та вона відбувається раз в рік в Арабських Еміратах, там вручають $1 мільйон, це такий вчительський Оскар. І ми хотіли йти в канонах от по алгоритму еміратської премії, зробити те саме в Україні. Ми це зробили. Ми це зробили минулого року, знайшли 20 найкращих, 10 найліпших, 5 найкрутіших і 1 найкращого вчителя України Пауля Пшеничку. Нагородили його в театрі імені Івана Франка. От, дали йому 100 тисяч гривень. Цьогоріч 250 найкращих вчителів України отримує. Але це не головне, це все дрібниці. Що ми зробили? Ми просто дали можливість вчителям повірити в себе, повірити в те, що вони не дарма працюють, не дарма займаються цією копіткою, дуже важливою і дуже тяжкою роботою. Розумієте, це найголовніше. Я дивлюся, яка хвиля вже піднялася за цей рік, коли вчителі в Фейсбуці пишуть, от EdCamp збираються, коли вони підвищують свою кваліфікацію, коли вони створюють свої спільноти вчительські. Розумієте, це їх захопило. Вони не заради 100 тисяч чи 250 тисяч гривень працюють, розумієте, для того, щоб отримати Global Teacher Prize Ukraine, не для Global Teacher Prize, не для взагалі якихось там prizes, розумієте. Вони працюють задля того, щоб навчитися, щоб стати кращими і щоб змінити Україну, я так думаю. Така ціль. Хоча вони не артикулюють це як мету. До підвищення кваліфікації ми ще повернемося, а от проєкт «Право на освіту» – це такий педагогічний проєкт. Чому ви взагалі вирішили займатися
таким проєктом педагогічний, соціальний? Знаєте, надзвичайно сподобалася робота, яку почала робити громадська спілка «Освіторія». І ми об'єднали наші зусилля. І, власне, от вийшла така премія «Global Teacher Prize». Можливо, це буде важко зрозуміти, але ми через день на третій намагалися в ТСН робити сюжети про вчителів, про новаторів, про найкращих, та про те, як вони працюють. Це були вчителі різного фаху, і хіміки, і вчителі патріотичного виховання, і фізкультури, і математики, розумієте? Тобто, якщо це вчитель найкращий, якщо він неповторний, якщо в нього є якісь новітні методики, якщо він сам їх ще придумав і практикує це у себе в шкільній кімнаті, та це вчитель був нашим героєм, наших сюжетів. Ми це робили і для вчителів, для того, щоб їх надихнути. Ми це робили і для учнів, для того, щоб показати, хто в цьому світі має бути орієнтиром для них. Ми це робили для батьків, щоб вони зрозуміли, що вчитель – це понад усе. І ми це робили для нашого суспільства, щоб показати, що вчителі важливі. А якими навичками взагалі має володіти людина, педагог, який працює з дітьми у лікарнях? Я вже багато разів казала, що вчитель в лікарні – це має бути особливий вчитель. Мало того, що він повинен бути крутим професіоналом, він має ще мати в собі такі моральні високі якості. Я розповідала історію, коли вчителька підійшла до мене у львівській лікарні і каже, що я не можу працювати. Працювала з онкохворими дітьми. І вона сказала, що я вже працюю в іншому відділенні, тому що я не витримала. Я зайшла в кімнату, де не стало мого учня. Вона сказала, я побачила порожнє ліжко і сказала мені досить. Тобто це повинен бути вчитель з відповідною стрес-позицією, розумієте? Тобто в якого міцні нерви та, і не така емоційно-лабільна психіка. От, це одне із найголовних, один із найголовних критеріїв. Це дуже важливо насправді, коли ти йдеш працювати в лікарню. Коли ти бачиш дітей в Охмадиті, ВІЛ-відділенні, наприклад. Ми поїхали до Львова групою позичати у львів'ян досвід шкіл при лікарнях. І ми такі натхненні йшли до однієї з лікарень, та, і раптом одній із нас прийшла смс-ка на телефон, що померла дівчинка Аліна в Охмадиті, в ВІЛ-відділенні. Вона там жила 10 років. Так, щоб ви розуміли, 10 років ця дівчинка не мала вчителя. 10 років з цією дитиною ніхто не спілкувався. Ну, відповідно, було і затримки у розвитку, та? Були в Аліни. Але коли на останніх роках її життя підключилися волонтери, підключилися Женя Смірнова, організатор громадського об'єднання Small Heart Without, як ця дитина змінилася? Вони зробили їй день народження вперше в житті, тому що від цієї дитини відмовилися її батьки, взяла тітка на виховання, але тітці, очевидно, можливо, я грішу, але так, як мені це видається, треба були гроші за цю дитину. Та? Вона її не відвідувала майже і сказала, нехай вона живе в лікарні, тому що возити її тричі на діаліз в мене немає можливості. І отак Аліна опинилася в лікарні і затрималася на 10 років. Розумієте? Таких дітей насправді там дуже багато. І коли я говорю про те, що ВІЛ-відділення – це така собі резервація, де діти не можуть вийти з цього відділення, але до них повинні заходити. Хоча б для того, щоб з ними спілкуватися, розумієте? Щоб ці діти не ставали рослинами. От. І це було зроблено от завдяки таким спільним зусиллям. І зараз там працює школа при Охмадиті, і ці діти, які поступають до цього ВІЛ-відділення, часто немиті, часто закинуті, часто, вибачте, з вошами та, і так далі. Вони приходять до тями, вони розуміють, що таке спілкування, вони розуміють, що таке, коли чужа людина цікавиться, коли вони отримують психологічну допомогу і коли вони отримують знання, врешті-решт. Тому що там діти, про яких ми можемо говорити, запущений випадок, розумієте? І такі від нуля і до 18.
А от повертаючись до підвищення кваліфікації, окрім подібних заходів, звідки набиратися досвіду вчителям, які ще у радянські часи починали, так, і їм потрібно якось змінювати, можливо, орієнтири? Я не можу радити вчителям, що їм робити. Я просто бачу я дивлюся на спільноту вчителів, які вже щось роблять. Я дивлюся, як це вони роблять. Я от вивчала дослідження едкемпівське, яке сьогодні буде коментоване, і мене здивувало, що вчителям рухають власні мотиви змінюватися і вдосконалюватися. Навіть не кар'єрний зріст і навіть не зарплатня, розумієте? А просто от коли вчитель бажає змінюватися, він змінюється. Те саме і в нашій професії. Журналістом не рухає зарплатня, журналістом не рухає кар'єра. Подивіться на журналістів BBC, CNN, вони сивочолі. Розумієте, їм хочеться ставати краще, розумієте? Ну, це захоплює, це повинно бути в людини стрижнем всередині. Так само і вчителі. Як можна порадити вчителю з 30-річним стажем раптом прокинутися і почати змінюватися? Ну, подумай, що божевільна тітка, розумієте? Скоріше, це діагноз. Якщо ця людина має в собі таку особливість і таку рису, та бажання до змін, то вона змінюється і в інституті, і після інституту. Інститути мало що дають, я можу сказати з власного досвіду, тому що я сама закінчувала педагогічний інститут. І якби не моя професорка Калініна Лариса Вадимівна, яка працювала на кафедрі методики викладання іноземних мов і зробила все, щоб ми, студенти, вийшли після 5-го курсу і пішли в школу вже з готовими папками наочного матеріалу. Розумієте? Ми приходили до студентів, до учнів, і ми знали, що в 5-му класі в нас є папка величезна, от така, з малюнками, з там енвелопами, з тим, що ми будемо працювати, з м'ячиками, з усім цим, що потрібно в процесі, та вивчення іноземної мови. От. Не можу я радити, розумієте? Треба піднімати п'яту точку і рухатися просто до змін. От і все. От ви, як мати, взагалі, коли обирали школу для своєї дитини, ви керувалися чим? Місцем проживання? Я зараз переб'ю вас і скажу одразу, що чому я не даю порад, розумієте? Тому що сама я багато в чому, можливо, вчинила неправильно. Коли я обирала школу для своєї, як я кажу, верхнього сина, тому що я їх називаю верхній і нижній, то це було достатньо давно, йому зараз вже має бути 20 років, то я керувалася тільки одним, щоб було недалеко ходити до школи. І так і вийшло. Я навіть, знаєте, придбала квартиру так, щоб будинок стояв біля школи. От. І це мене багато в чому врятувало, але воно врятувало мене, а не мого сина. Розумієте? Тобто я не мала таких проблем. Про Антона я цього не можу сказати зі 100% вірогідністю. В нього були проблеми в школі, вони були психологічного характеру, учень він був відмінний. От. А йому було тяжко, я не хотіла міняти колектив, знаєте. Ну, звичайно, я теж змушувала його пристосовуватися і працювати в тому колективі, який йому вже випав. Та? В цьому є і хороше щось, і погане. Та? Тобто я щось навчила його виживати в колективі, щось навчила його правильно розставляти акценти в колективі, правильно спілкуватися, комунікувати, розумієте, в колективі. Але провину я за собою відчуваю, що територія і все. Ну, от сьогодні батьки можуть обирати так і за місцем проживання, і не за місцем проживання, за іншими внутрішніми мотиваціями. Сьогодні батькам надзвичайно пощастило тим, тому що завдяки от реформі нової української школи вийшов закон, згідно з яким, якщо ти бачиш школу з вікна, значить ти йдеш в цю школу. А якщо ти хочеш обрати іншу школу для своєї дитини, будь ласка, ти можеш на загальних засадах конкурсних подбати про те, щоб твоя дитина вчилася в тій школі, яка потрібна батькам. Тобто це правильно, це зручно? Мені здається, що це правильно, тим більше, що це практика багатьох європейських країн. Розумієте? Я дізналася, як це в Лондоні, в Англії. Так само. Тобто школа і діти закріплені територіально. І в батьків немає такого, що ця школа погана, а ця ліпше, розумієте? Про це дбає департамент освіти. Тобто в них дуже великі вимоги до школи, і вони всі хочуть, щоб там, здається, 4 левели, якщо я просто не хочу брехати, щоб ці левели були найкращі і середні. Якщо школа падає на левел
жовтого, назвемо його так, кольору, та, то це вже попередження школи і постріл по ногах. Тобто школа має зробити все і вилізти з кожи вон для того, щоб стрибнути на оці два вищі левели і дотримуватися саме такого надання освітніх послуг якості. Останнє питання. Репетитори і взагалі існування репетиторства в сучасній школі, як вам здається, чи це не говорить нам про те, що вчителі ну, трошечки не справляються, можливо, з чимось, що потрібна допомога ще якихось фахівців сторонніх? Ну, дивіться, це однозначно говорить про те, що вчителі не справляються. Але тут не питання навіть до вчителя, тут питання, наприклад, до кількості дітей в класах. Тут питання до умов роботи вчителя, розумієте? Тут питання до вимог, які ставляться там перед вчителем на ЗНО, та що він має дати дітям перед ЗНО. Можливо, і ЗНОшники мають переглянути, розумієте, те, що вони пропонують дітям в тестах. Можливо, вони зарозумні. Тобто треба ну, трошки спуститися з небес на землю і, вибачте, не показувати тим, хто створював ці тести, свої знання і як вони класно їх створили. А треба розуміти і абсолютно ну, знати, чим займаються діти, які можливості в школах та і з чим діти, з якими знаннями мають вийти. Щоб ці знання були помічними, як я кажу, в житті, розумієте? Тому що дуже багато тестів ну, не стосуються життя, вони мають абсолютно зайву інформацію, та діти абсолютно розбалансовані, вони не знають, для чого ну, взагалі з чотирьох питань, знаєте, жодне не під... з чотирьох відповідей жодне не підходить, що називається. Пальцем в небо тикати. Тобто я б не засуджувала тільки вчителів в цьому смислі. А що стосується репетиторства? Це ганебне явище, якщо репетиторством займається вчитель, яка не довчила дитину в своєму класі, та і займається заробітчанством на цьому. Звичайно, це ганебне явище. Але якщо батьки хочуть дати своїй дитині більше, ніж школа, то, звичайно, потрібні репетитори. Я мала репетитора саме того вчителя, який мене викладав в школі. Але не тому, що вона не допрацьовувала, а тому, що вчителька була найкраща. І три години за тиждень англійської мови мені не вистачало, мені хотілося більше. І оцей геп, розрив між тим, що знає учень на виході з 10 класу, тоді 10 класу, і що він має знати на вході до університету, інституту, ця дірка була величезна. І саме тому, от завдяки покійній Вірі Миколаївні Криловій, та, я надолужувала оцю дірку і вже підходила до стандартів інститутських, університетських. Зараз університет імені Івана Франка, тоді був інститут. Розумієте? І тоді вона, ну, я не знаю, як би я вступила до інституту, як я сьогодні поділилася, та, де не було знайомства, якби не репетитор, розумієте? Ну, я не знаю, як мій син поздавав би на майже 200 балів ЗНО, якби не його репетитори. Тому що... Саме тому, що так, репетитори потрібні, єдине, що не треба заробляти на дітях і на їхніх батьках шантажем оцим. Це все на сьогодні. Більше матеріалів на нашому сайті nakipela.ua. І головне, майте свою думку. До зустрічі!